Так, так, відкрив очі. Документи його так. Ви його знаєте? Ну майже, але там робити їх. Майже, я не пора. Гроші, бо документи. Що це? Ви його не давайте, ну чого ви? Для чого ви візьміть документи, його заберіть? Хто є? Є шофер, що став? Ну то все, забирайте, потім жінку всі зв'язуйте. Покажіть його документ. Покажіть документ, будь ласка. Дякую. Його телефон має прийти. Все, пізда, було звісно. Все, пізда. Все, пізда. А може ще раз пробуйте робити? Thank you.